Доброго вечора, Роман Сергійович. Добрий вечір. Дякую за можливість спілкуватися. Як не дивно, сьогодні головною центральною темою нашої зустрічі стане ковід, але думаю, що встигнемо поговорити про ще багато іншого. Коротенько, цього тижня бачимо, що вже ситуація загострилася соціальна в країні. Люди вийшли вже на мітинги проти вакцинації, проти того, аби їх до цього змушували. Мабуть, так, мабуть, все-таки це має бути добровільно, але теж там, типу, питання наступне. Я так думаю, що інформаційно треба було краще людей наситити, аби вони не боялися робити вакцини, для того, щоб вони не виходили на мітинги. Ми сьогодні говоримо про складову діяльності правоохоронної системи в частині боротьби із ковідом. Підробні ковід-сертифікати. Нове поле для діяльності з'явилося в шахраїв. Що там, я не знаю ще, навіть читаю, не знаю, це, мабуть, було не про Україну, але тим не менше випадки, коли кололи не вакцину, пізніше з'ясовувалося. Ну і ще багато чого. Я вже не кажу про якісь там елементарні дотримання карантинних норм, які ми можемо бачити порушення, ну, навколо себе, там, мало не кожного дня. Отже, правоохоронна система в дії, ви задіяні активно в цих процесах сьогодні? Так, звичайно, задіяні активно, тому що ми не можемо перебувати осторонь тих процесів, які відбуваються, ну, на сьогоднішній день, як ми говоримо, в області. Що стосується підробних ковід-сертифікатів, то до поліції Кіровоградської області надійшло два звернення щодо того, що наші громадяни виявили в інтернет-мережі, а саме в телеграм-каналі, два оголошення. Це два окремих звернення було про продаж ковід-сертифікатів. У зв'язку з чим вказані заяви були зареєстровані, і по ним проводилась перевірка. Це якісь свідомі громадяни побачили, так, і вам так, про це підказали? Так, це свідомі громадяни, так. Да. І по чим нині торгують ковід-сертифікатами? Ну, в одному випадку було 2 тисячі гривень прямо в оголошенні зазначено, в іншому ну, цінника не було. Проте під час проведення перевірки вказані оголошення були заблоковані. На сьогоднішній день це все, що ми маємо по області. Також хочу наголосити, що співробітники поліції виконують в межах свого функціоналу необхідні дії щодо дотримання карантинних вимог. І те, що ви кажете щодо вакцинування або невакцинування, це дійсно це справа добровільна. Але ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Ви знаєте статистику смертей по державі. І також статистика захворювань. Лідери в Європі. Страшно дивитися так, новини. Так, да. Коли переповнені лікарні, коли людям відмовляють, і через це ми також інколи реєструємо певні звернення щодо конфліктних ситуацій, які виникають. От. Щодо вакцинування, хочу наголосити, що на сьогоднішній день особовий склад поліції Кіровоградської області вакцинований на 91%. Ви вакцинувалися? Так, звичайно. Розкажете, чим? Це приватна взагалі-то історія, але якщо не шкода, поділіться. Pfizer. Була як можливість. Як перенесли вакцину? Переніс нормально. Обидва рази? Обидва рази, так. А особовий склад люди могли обирати, чим вакцинуватися? Так, чи звичайно. Ви мали співпрацю? Вони могли як у приватного лікаря, ага. Ну, точніше, у сімейного лікаря, або у територіальному медичному об'єднанні, яке також вакцинує наших співробітників. Я просто знаю, що є така практика, коли велика організація, то навіть бригади виїздили вакцинувати прямо на робоче місце. Ну, на сьогоднішній день по області, наприклад, можливо, ви також знаєте, є 121 пункт вакцинації, де громадяни можуть, відповідно, за бажанням здійснити вакцинацію. Угу. Ви сказали, що було вже два випадки, коли ви дізналися, що хтось торгує ковід-сертифікатами підробленими, так. Але цю історію виявили самі громадяни, вам дали просто про це знати. Так, ви якусь профілактичну роботу з моніторингу там, тих же мереж, чи я не знаю, де взагалі там торгують ковід-сертифікатами? Да, зрозуміло питання. Ведете? Ймовірні, скажімо, напрямки або ймовірні інтернет-ресурси або територіальні підприємства, організації, де можливо їх виявлення. Угу. Здебільшого це або кордон, або ну, в нас в області їх пред'являють нам громадяни, коли ми перевіряємо, наприклад, при перевірці транспортних засобів. Ну, тобто при перебуванні або при пересуванні на міжобласних автобусах міжобласного сполучення. У співробітників на планшетах, якими вони користуються, у наших патрульних є відповідний додаток, за допомогою якого можливо сканувати QR-код на сертифікат
сертифікаті, і перевірити, дійсний він чи не дійсний. Всі перевірки, які здійснювались, відповідно, ми підробних сертифікатів не виявили. Угу. От, зазначений звіт, він щоденно приймається, і цьому питанню також приділяється належна увага. А з додатком «Дія» працює так, поліція? Так, так. Тобто не обов'язково мати паперовий варіант, достатньо мати в додатку «Дія», і це так, так, працює звичайно, нормально. Звичайно. Те, що я спостерігаю в Україні з початку пандемії, не те, що мені описують друзі, які живуть у Європі. Ну, до прикладу, там мій колега, теж наш земляк Іван Гребенюк, він наразі перебуває в Чехії. І коли тільки починалася ця вся ковід-історія, він казав, що ну реально навіть вийти в парк люди не могли, тому що це було заборонено, і це були величезні штрафи. Потім поцікавилася темою в нас, і не ходили, не гуляли люди. Я думала, що їх лякає саме от те, що копійкою накажуть, знаєте, відчують своїм гаманцемцю втрату. Подивилася на штрафи, які в нас запровадили. Це від 17 тисяч гривень до 34 для громадян, і від 34 до 170 для посадових осіб. Це великі гроші. Чому, з вашої точки зору, у нас є проблема з дотриманням карантинних вимог, якщо те, скільки це коштує, ну так дорого? Ну, це не зовсім, скажімо, відповідає дійсності, тому що, якщо, наприклад, склали ми спочатку жовтого рівня, коли потрапила область в цьому році з 23 вересня, складено, наприклад, 571 адміністративне правопорушення задокументовано. Це громадяни перебували або без маски, або без відповідних документів, які посвідчують особу. Ага, штраф, тобто там диференціація ще є штраф, за ступінь правопорушення? Звичайно, штраф складає від 170 гривень до 255. Це такі межі, тому що ну, там були внесені деякі зміни щодо санкцій вказаної статті. От, для підприємств, відповідно, та, що ви визначили суму. Угу. От, ну, це, знову ж таки, відповідно, порушення, яке задокументовано його грубості. І як ви вважаєте, якби було бути без маски в місці, де цього не можна, дорожче, то вам би працювалось легше, люди б чіткіше дотримувалися вимог? Ну, дивіться, тут це суб'єктивна думка. Ми дотримуємося тих вимог, які регламентовані законами. Щодо того, дорожче або не дорожче, я вважаю, що тут мова більше повинна йти про свідомість наших громадян щодо убезпечення від, по-перше, захворювання самих, або навпаки, від зараження оточуючих. От. І ми, наша робота спрямована здебільшого на профілактику. І складання протоколу або постанови щодо порушення – це крайній захід. Тобто, працівникам під час проведення інструктажів, під час відповідного спілкування у нас в колективах абсолютно не ставиться задача щодо документування. Ставиться задача щодо підвищення правової свідомості, розуміння того, що відбувається, і, скажімо, дотичності до створення безпечного середовища. Ну, що стосується протидії вказаній хворобі. Тобто ви фактично займаєтесь інформуванням, інформаційна інформування компанія? В тому числі. Так, воно збалансовано. Цікаво це для мене, тому що я взагалі думала, що це не зовсім ваша функція, що це не зовсім поліція ну, повинна створення робити. Правової свідомості, це, я вважаю, не тільки я вважаю, воно так і є, це також частина роботи поліції. Тому що ми не тільки, скажімо, для того, щоб притягувати до відповідальності, а навпаки, десь підказати, десь підтримати. Є різні ситуації. Така була дискусія з представниками поліції, які моніторять ситуацію на дорозі. Повернула там, де не можна було цього робити, і казала, хлопці, ну може ви просто попередите? Вони кажуть, ні, санкція передбачає, що ви повинні заплатити штраф. Не завжди профілактика, бачите, іноді штрафи ну, тільки. Повірте, я вибачаюся, я чую інколи і інше, коли поговорили із співробітниками поліції і обмежили спілкуванням, подякувала людина за те, що попередили і поїхали далі. Тут, знову ж таки, баланс. Всяко буває. Да. Взагалі-то, я думаю, що інформаційною кампанією повинна би займатися держава не у вигляді правоохоронної структури. Все-таки, я думаю, що вам би... А я вам скажу, хто ще дотичний до цього всього. У нас до вказаної роботи долучаються співробітники Національної гвардії України, теж в рамках патрулів і в рамках тих відпрацювань або груп рейдових, які перевіряють або здійснюють спілкування. Потім Держпродспоживслужба.
це санстанція колишня, 24 працівника в сумісних рейдових групах перебувають. До речі, за добу заступає порядка 34-37 рейдових груп, які здійснюють спілкування і перевірки. Там і транспортні засоби, як приватні, так і комунальні, ну і, відповідно, інші об'єкти господарювання. Також долучені до перевірок працівники Укртрансбезпеки щодо перевірок транспортних засобів. Ну і плюс муніципальна варта, також у нас декілька чоловік, це те, що по пам'яті приймають участь у цьому. Тобто є така, органи місцевого самоврядування частково проводиться там в певні дні, і комісія ТЕП та НС також долучаються на територіях в селекторному режимі. Тобто робота проводиться, і ми дотичні до цього. Тобто вам роботи додалося, виходить, що це великий окремий напрямок? Абсолютно. Я не вважаю, що додалося, тому що у нас є поліція, працює, виходячи із потреб, які виникають в громаді в конкретній або на території. Тому це той обсяг, який ми повинні просто опрацьовувати і бути, не осторонь, бути точно. Ну, це добре, що встигаєте. Ось бачила нещодавно, що на цьому тижні, що ви разом з головою обласної державної адміністрації Марією Чорною обстежували заклади торгівлі на предмет дотримання карантинних вимог. Реально не знали люди, що ви туди будете приїздити? Не знали. Інсайдерської інформації не було витоку? Не зустрічали вас там? А ми спонтанно спланували і виїхали. На нормальному рівні знаходяться і карантинні обмеження, ті, які впроваджені, і відповідні антисептики. Всі персонал перебуває в масках, робота Держпродспоживслужби також на належному рівні. Тобто, чи ж важливо, щоб маски ці правильно носили? Звичайно, звертаємо увагу абсолютно на носі. Це має значення, важливе, реально, можна сміятися, але насправді це ніхто важливо. Ніхто не сміється, тут чітко все повинно бути, тому що, я вам скажу, смішно перестає бути тоді, коли з ліжка не може встати людина. Да, або... Це не весело. Да. Навіщо головному правоохоронцю області і керівнику області особисто їхати в рейд? Ви тільки що сказали, що вашого потенціалу достатньо, ви справляєтеся. Аж долучилися безпосередні керівники до процесу. Ви знаєте, воно абсолютно не вредно це, а навпаки. Цікаво, знаєте, для того, щоб якісно впливати на певні процеси або розуміти, то такий спосіб, він досить дієвий для розуміння власного і для усвідомлення, наших працівників, коли вони бачать, що керівнику це також цікаво. Я не хочу розвивати цю думку. Я сам, власне, планую, як будувати роботу і як потім вимагати співробітників. Тому це не такий не єдиний спосіб. Угу. Далі буде? Ще будуть подібні акції? Звичайно. Про не ковідні шахрайства, але як подібні до них. От ми почали програму з того, що підробні сертифікати були виявлені, перш за все, в телеграм-каналі громадянами, потім ще, можливо, там оголошення в соцмережах і так далі. Це природно, тому що світ перекочував в інтернет-простор, і за ним туди подалася і злочинність. Сьогодні на варті спокою стоять, я так розумію, стоїть кіберполіція. В тому числі, мабуть, і вони теж можуть ці оголошення про там продаж ковід-сертифікатів моніторити. Вони цим і займаються. Дозвольте, так? Да. В підрозділі в головному управлінні Кіровоградської області Національної поліції працюють підрозділ протидії кіберзлочинам. В підрозділі мається 14 співробітників, які згідно функціонального розподілу здійснюють роботу, спрямовану на, як починаючи від моніторингу інтернет-мережі, певних там сайтів, каналів, ресурсів, де здійснюється виявлення, аналіз, виявляється або системність, тобто або певні протиправні прояви, щодо яких потім в рамках кримінальних проваджень здійснюється певна робота. Наприклад, на сьогоднішній день підрозділом за рік задокументовані декілька груп, які здійснювали продаж неіснуючих товарів через банківські картки, на які громадяни, які, побачивши рекламу, перераховували гроші. Відповідно,
після чого товари громадяни не отримували. Зрозуміло, що потім звернення до органів поліції, на що ми в ході реакції задокументували ці групи. Цікава така, скажімо, річ в професійному сенсі, але я хотів би звернутися до мешканців, до наших громадян щодо того, щоб не поспішати здійснювати придбання певних речей на неперевірених ресурсах, на ресурсах, які не мають відповідної історії або рекомендацій. Там, де вартість того чи іншого майна, яке продається, вона занижена. Занижена відверто, так. Да. І, звичайно, це спрацьовує і або оплату придбання здійснювати по факту отримання. Ну і там зрозуміло, що та заявлена якість відповідає оголошенню. Угу. От таким чином. Спектр правопорушень, якими може займатися, мабуть, і повинна кіберполіція, величезний. Це і авторські права, це і якісь оборудки з картками банківськими. Не завжди це пов'язано з купівлею і продажем, а просто якимось там чином знімаються кошти. Чи співпрацюєте ви, скажімо, з тими ж банківськими комерційними установами, аби якось профілактувати цю історію? Тому що дуже багато цього чую навіть від знайомих першого кола, що так трапляється. Причому це не якісь там дикі забиті люди. Іноді на це купуються навіть там молоді люди, які вже звикли в інтернеті купувати, продавати, обмінюватись і так далі. Співпрацюємо із банками, співпрацюємо із організаціями, але робота поліції інколи пов'язана із проактивними діями, тобто або виявленням осіб, які схильні до вчинення або вчиняють правопорушення, або вже робота по факту від заяви. От. І вибудовуючи або розуміючи певну системність там таких-то подій, є цілий ряд. Тоді ми маємо на випередження змогу їх або прорахувати і відповідно вжити заходів, або якщо немає достатньої інформації, то в рамках провадження ми її напрацьовуємо. Що стосується співпраці із установами, то вона дійсно є. І, це не розмова сьогоднішньої передачі, можна довго про це говорити. Тут же ж така історія, що ще й приватність не можна порушити людей, які користуються послугами. А ці обмеження, вони ми долаємо через звернення до суду, отримуємо відповідні документи, і працюємо далі. Мене ще цікавить історія фаховості співробітників кіберполіції, тому що ті, хто так шахраюють, високий рівень, якщо ми говоримо не про якісь там оборудки, продати дрова за дуже дешево і через те таке є. На жаль, для нашої області це характерно. Там сезони таке від заробітку, а про якісь там речі вищого рівня, коли заробляють сотнями тисяч або мільйонами, то це вже сидять суперспеціалісти за комп'ютерами, аби змогти зробити це. Як ви своїх хлопців цьому навчаєте? Де вони тренуються таким навичкам? Є курси. І дівчат. Да, і дівчат. Да. Ми дотримуємося гендерної політики. Є відповідні з урахуванням тих тенденцій і технологій, які сьогодні ми маємо, відбувається навчання як в національній поліції, так і точково, безпосередньо у нас, скажімо, в підрозділі. Не відстаємо. Дійсно, була колись така проблема, це певна кількість років назад, коли злочинність крокувала і випереджувала роботу поліції, міліції ще на той час, тому що поліція набагато проактивніша і аналіз проводиться тих викликів, які нас очікують. І ми людей навчаємо. Звичайно, якщо це злочин такого характеру, як ви кажете, там великі суми, то, як правило, вони не поодинокі, вони об'єднуються. І не виключено, що такий злочин передається на вищу інстанцію до Нацполіції. Може розслідувати головне слідче управління. Крім того, що кінцевий бенефіціар же може знаходитись навіть не в Україні. Так, правда? Точно, так. Да. Словом, сьогодні Моріарті і Шерлок Холмс десь однакові, на рівні підготовки і знань своїх. Можемо спати спокійно. Про
кількість взагалі поліцейських фахівців, які сьогодні забезпечують порядок на території, і про динаміку росту злочинності. Сьогодні суспільство не електризоване. Ковід потягнув низку за собою проблем. Це ще й економічні, скажімо так, негаразди, коли позачинялися багато підприємств і вивільнилися руки, голови, і не завжди їх зусилля направлені там конструктивне русло. Хто чим пішов, як заробляти. А поліцейських лишилося стільки ж. Чи встигаєте ви сьогодні? Взагалі, як справи у вас із кадрами? Ну, на сьогоднішній день по штату ми маємо 2231 поліцейський. Це саме поліцейських. 2459 – це обща загальна сума із держслужбовцями, які працюють у нас теж, і цивільними, які забезпечують роботу всієї поліції. Також у нас управління патрульної поліції – це близько 450 працівників. Управління поліції охорони – теж близько 400 працівників. Тобто оця армія, яка забезпечує порядок і безпеку на території області. Некомплект у нас 8,5%. Це, скажімо так, такий маємо. На сьогоднішній день учиться в навчальних закладах із специфічними умовами навчання, ну це заклади поліцейські, 357 курсантів, які прийдуть до нас. В цьому році поступили на навчання 100 абітурієнтів, які також стануть курсантами. Тобто це той резерв, який ми очікуємо. Щодо навантаження, ви ж розумієте, що в області воно нерівномірне, більше, наприклад, в Кропивницькому більш інтенсивніше, то тут більше задіяно, з яким ресурсом ми, скажімо так, який ми маємо для того, щоб долати ці виклики і для того, щоб адекватно впливати на оперативну обстановку. До системи єдиної дислокації включені по області 28 патрулів групи реагування патрульної поліції. Це в кожному районі знаходиться по одній групі, яка обслуговує, де по дві групи, які обслуговують виклики, які інформація по 102, наприклад, надходить, вони реагують. Або в режимі патрулювання вони виявляють будь-яку ситуацію, яка потребує втручання поліцейського, вони реагують. Також у нас на сьогодні працюють 31 поліцейський офіцер громади. Це ініціатива міністра внутрішніх справ, яка впроваджується по всій державі. До речі, завтра проводиться, знову ж таки, за ініціативою міністра в місті Києві форум «Безпечна громада» під патронатом президента, де будуть представники органів місцевого самоврядування і представники поліцейських главків, а також управління патрульної поліції, що також дає змогу, я трошки відхилився, по кількості, це 31 поліцейський офіцер громади, який працює в 19 громадах. У нас 49. Вони там же і живуть? І живуть, і працюють, і у кожного є автомобіль, у кожного є планшет, і це також можливість належно, адекватно реагувати і профілактувати. Потім по Кропивницькому у нас працює плюс до 15 автомобілів управління патрульної поліції, які також реагують і забезпечують роботу. Плюс управління поліції охорони – 3 автомобіля, 2 спецпідрозділа, патруль протидії домашньому насиллю. Тобто ми встигаємо реагувати, у нас час реагування в середньому 9,5 хвилин з моменту надходження. Коли ви так диференціюєте, це значить, що ці люди мають якісь специфічні знання і навички, наприклад, патруль реагування домашньому насиллю. Якісь переговорники? Це наші співробітники, які займаються виключно вказаним видом правопорушень. І як профілактичною роботою, це сім'ї із складними життєвими обставинами, це дійсно там домашні насильства, які відбуваються, на які вони реагують, і, скажімо,
в такий спосіб, щоб мінімізувати або, скажімо, запобігти майбутньому виникненню. Тобто, як профілактика, так і реагування. Ну і здійснюють вони це, ну, скажімо так, за рахунок того, що вони реагують на ці прояви, у них є і більше, ну, тобто вони не задіються в інших напрямках, у них є більше часу, і вони більш зосереджені на, дійсно, на впливі на цю проблему. Угу. Не просто реагування як такому, а на запобіганню і зменшення. Що стосується, скажімо, там, домашнього насилля, взагалі того, що пов'язано з родиною, і там правопорушень, злочин, які стаються в середній родині, мені здається, тут без громади, там, без сільського голови, не, чи там, не знаю, без школи, якщо говоримо про малолітніх, якщо вони є в родині, не обійтись. Ювенали також. Ми ж прошляпали Мольченка із тим, що там відбувалося в родині. Ну, діти морені голодом, це дикість. Да, це... І таких прикладів ще можна назвати безліч. Ще питання співпраці. 394 сім'ї, які, на облік. Да, які потрапили от саме із такими складними обставинами, і де потрібно було втручання. І 94 дитини було вилучено із таких складних сімей. Це жахлива статистика, але ну, це реальність. Ретроспектива. Mm-hmm. В пострадянському просторі українському було таке поняття, ну, розкриваємості. Я не знаю, чи зараз воно в ходу, і взагалі, як ви оцінюєте ефективність діяльності. Мені от цікаво, за якою шкалою своїх людей. Це зрозуміло питання. Я звідки це слово знаю, тому що в мене брат працював в системі правоохоронній, він був опером уповноваженим, я не знаю, як це правильно називається зараз. Так. І я пам'ятаю чітко, що ми з ним зустрічалися пізно вночі, коли він приходив додому. І рано вранці, якщо ми десь перетнулися з ним по дорозі на кухню, тому що його не було вдома, цілу добу. Ну, на той рано вранці, коли ви перетинулися на кухні, то він, значить, не роботою зранку займався. Ну, він йшов уже на роботу, вже збирався тоді до тих. Тоді трошки інший формат був роботи. От так зараз. От я до чого? Да. Їх постійно контролювали в частині того, чи... Я запитання зрозумів, я вам відповім. Я продовжу його. Да, все-таки, я його завершу. В частині того, чи вони просто зафіксували, що злочин мав місце, чи вони все-таки довели його до логічного кінця, а саме знайшли винного або, скажімо, підозрюваного, і вже далі суд робить свою справу. Простий приклад. Сусідка цього літа, дачний кооператив, залізли до неї в будинок, значить, пограбували. Закінчилося це тим, що, власне, нічим. Сьогодні ніхто нікого не знайшов поки ще. Я думаю, але що мені це потім дасте дані цієї сусідки. Да, обов'язково. Да, і який кооператив. Тому але що... я хочу сказати, що часу пройшло багато. І навіть, наскільки я від неї знаю, немає контактів. Тобто ніхто не інформує її про стан перебігу цієї історії. Як у вас з розкриваємості? Ну, стан розкриття злочинів, ви так хочете сказати. Дивіться, я спочатку вам скажу саме відношення до статистики. І так, як ви говорите, що без статистики ми не будемо бачити об'єктивної картини. Статистику можна використовувати, наприклад, для того, щоб переконувати когось, що дивіться, як було, як стало, ми там або краще, або гірше. І за рахунок цього надавати якусь оцінку, і прив'язуватися до статистики як до сухих цифр. Ми цього не робимо. Ми його використовуємо для того, щоб, це не пусті слова, для того, щоб зрозуміти, де посилити вплив, де, можливо, звернути увагу на і над чим працювати. Облік він повинен бути для того, щоб розуміти, можливо, потрібно є питання до керівництва того чи іншого підрозділу, наскільки об'єктивно чи адекватно вони відносяться чи ставляться до своїх виконання своїх обов'язків. В порівнянні я скажу вам такі цифри. Минулий рік, 20-й, на сьогоднішній день було зареєстровано 10588 кримінальних проваджень. На сьогоднішній день їх зареєстровано теж по 10 місяцям 7981. Я цифри пам'ятаю. Тобто відбувається певне зниження. Зниження ми спостерігаємо і по цілому ряду злочинів. От що стосується крадіжок, ви сказали, це на дачі було, по кількості крадіжок, які скоєні із домоволодінь, дач або будинків приватних, у нас їх за цей рік зареєстровано 622. Розкрито 473. Це що стосується саме таких. Не всі злочини можна розкрити,
це ну, реально так. Але робота, системний підхід, розуміння того, що таке системний підхід. Скоєно, наприклад, в тому дачному участку там 10 злочинів. Ну, 10 – це вже багато. Ну, чесно кажу, тому що ми звертаємо увагу, як тільки 2-3-5, там уже можуть бути і працівники карного розшуку за дорученням працювати. Превенція, тобто дільничні, однозначно. Кожна крадіжка, кожен якийсь злочин, він по собі залишає певні сліди, да, фактичні дані, починаючи від свідків, наявного відеоспостереження, якщо таке є, відбитки, які залишаються при проникненні, при перебуванні, потім по речам або по іншим якимось складовим, що викрадено звідти, маршрут прибуття, відбуття до місця скоєння злочину. Тобто це така, скажімо, кропітка робота, яка ну, при правильному підході і при правильному постановкам задач і, відповідно, отримання відповідей, то вона буде мати результат, який ми, в принципі зараз і констатуємо. По цій крадіжці давайте розберемося, вникнемо. Дякую вам за те, що звернули на це увагу. Але мені цікаво, як сьогодні ви все-таки оцінюєте діяльність? Діяльність поліції на сьогоднішній Якщо день. Якщо ми до статистики не апелюємо, то чим? Довірою громадян до поліції. Наскільки, от кількість звернень, наприклад, на сьогоднішній день, ну, по 10 місяцям, ми маємо 220 тисяч звернень з будь-яких питань. До поліції звертаються. Тобто це добре, коли до поліції звертаються, і це добре, коли поліцейський може адекватно відповісти, зарадити, допомогти. От, ну, такий маленький приклад довіри, звідки вона також береться. В Кропивницькому вже функціонує 2 місяці фронт-офіс. Так би мовити, це безбар'єрність спілкування. При вході встановлена стійка, зроблений ремонт в вестибюлі, де працюють 2 співробітника. Там хлопець і дівчина, які ну, тільки заходите, зразу вони перед вами. Як правило, люди, які потрапляють до нас, вони в тій чи іншій ступені вони або стали потерпіли від вчинення якихось протиправних діянь, чи є інші необхідність поспілкуватися або отримати якісь документи, або якусь відповідну інформацію з підрозділу. Ми спілкуємося з ними. Задача у цих працівників по їхньому функціоналу передбачена, як можна швидше, якісніше і доступніше надати відповіді на питання або надати там документи. Опрацювати звернення. Да. От. Що стосується статистики, ще раз, ні в коєму разі немає зараз прив'язки до цифр як таких, як те, за що ми там питаємо і кажемо, о, так було, так не було. Є ситуація на території, є спокій на території і є розуміння як поліцейського, так і громадян. Співробітники, коли їздять по області, ну, я кожного дня приймаю чергування. І одне з питань, яке відповідальний по головному управлінні, він спілкується з людьми, як поліція на місці, чи є запитання. Зрозуміло, що він не робить статистичне опитування, він заходить в декілька там магазинів або ще десь по можливості. Тому ми прив'язуємося виключно. Ви почали відповідати на моє наступне питання. Да. У вас фактично якась мультифункціональна організація, тому що статистику ви самі збираєте, не знаю, профілактику самі займаєтесь. Є спеціальні люди, які соціологи, да, які да. досліджують думку громадян так. на предмет довіри чи недовіри президентові, правоохоронцям, політикам і так далі. Ви статистику переглядаєте? Бо вона не, ну як вам сказати, рейтинги так собі. Ну, давайте подивимося, які ви рейтинги маєте на увазі і де там так Ну, собі. Я маю на увазі, що не в п'ятірці лідерів поліція, як той, кому довіряють. Військові так, з часу, коли на сході почалася війна, да, особливо людина в формі викликає да, сьогодні розумію. Повагу. А поліцейський – це, скажімо, виконує функцію, яка не завжди на користь того, хто потім скаже добрі слова про поліцію. Так же ж може бути. А інколи притягується до відповідальності. От. Але наша спільна задача, як поліції, так і громади, це створення чого? Безпечного середовища. Поліція одна це не може зробити. Дотримання ковідних вимог, дотримання правил дорожнього руху, правильне реагування на ситуацію, яка відбувається на вулиці, не
відвертання і уход в сторону. Наберіть, поскажіть, що така ситуація є, щоб поліція під'їхала, знала. Ну, ми ж не скрізь можемо бути одночасно. Тобто створення безпечного середовища – це є таке, ну, я вважаю, необхідність, яка загальна. Не тільки поліцейські цим повинні займатися. Безумовно. От. А що стосується рівня довіри, то щороку проводиться Кабінетом міністрів, згідно закону України про національну поліцію, визначається організація, яка робить зріз, яка... Відповідно, соціологи проводять спілкування на території областей і потім надають цей звіт до відома. Тобто цей інструмент теж використовується? Звичайно, він використовується і по ньому оцінюється рівень довіри. Знову ж таки, ви говорите про військових, Нацгвардію. Так, це медики так. Сьогодні? Медики, так. Да. Вони не стоять між конфліктом, між сторонами. Вони не обмежують суспільні що якісь... Що соціологам трапляються ображені респонденти? Ні, ні, абсолютно. Я не це маю на увазі. Я маю на увазі просто той спектр ситуацій і проблем, з якими штовхується поліція. І я просто не договорив, що я маю на увазі. Скажімо, розуміння навіть оштрафована людина за щось, але розуміння того, що він дійсно він вчинив неправильно, і це підняття правосвідомості. І якщо це, скажімо, свідомо буде сприймати і розуміти, що дійсно, а завтра хтось відносно мене так вчинить, кому від цього легше буде. Тобто тут потрібна повага, як бути до себе, до права. Я маю вам сказати, що зі мною спілкувались дуже вічливо. Пояснили, розтлумачили. Так, раніше тут був знак, який дозволяв вам здійснити поворот наліво. Тепер його немає. Очевидно, ви давно їздили цією дорогою. Дуже вічливо. Хлопці розтлумачили мені все, як має бути. Тут в цьому аспекті, так. Хочу поцікавитись у вас технічним забезпеченням сьогодні правоохоронної системи на Кіровоградщині. Знаю, що побільшало камер спостереження. 1337 камер по області. Стало зараз. Да, це або, загально. Скажімо, наприклад, там рік тому, щоб динаміку подивитись. Ну, за поточний рік ми за допомогою органів місцевого самоврядування, і це як Кропивницький, і по області встановлено 102 камери, із яких 37 оглядових. Всього оглядових у нас теж 102. Не оглядових, а номерних. Тобто, які бачать, які ідентифікують номер. Це дуже важливо нам в роботі. Розумію. Це що стосується... Це ефективно? Вам це допомагає? В роботі. Дуже допомагає. Я, знаєте, ще хочу що спитати. Хто фінансував це? Бо ви правильно сказали річ. Питання безпеки території – це складова кількох елементів. А ви вже елементів. Відповіли на запитання органи місцевого самоврядування. Да, є у нас 4 мільйони 200 тисяч, я не помиляюсь, це цей рік. Це така кількість грошей була виділена на встановлення відеокамер. 2 мільйони 700 місто Кропивницький, 700 область і інша сума, залишена сума – це 10 ОТГ. Мова, яка перекрита вся дійсно область, як межі області, на кордонах, що дозволяє потім миттєво після вчинення, а частина злочинів просто не вчиняється, тому що є розуміння осіб, які виношують наміри або скоюють щодо того, що так чи інакше вони можуть бути викриті. Це теж дуже велика профілактична функція. Плюс можливості відеопотоку ДТП. Звертаються до нас громадяни щодо в якості надання доказів. Ми долучаємо, надаємо відповідь, потім ця інформація долучається до матеріалів адміністративного чи іншого провадження. Є потреба збільшити кількість цих камер? На тепер... Як сказати, огульно просто що є, не буду говорити. Mm-hmm. Те, що іще не всі території забезпечені, це так є таке. Да. Ми ще над цим працюємо. Ми не зупиняємося, це вже четвертий рік поспіль. Ми цим займаємося, тому що дуже потрібна річ. Маєте підтримку органів місцевого самоврядування тільки в цьому аспекті, чи взагалі відчуваєте її? Підтримку відчуваємо однозначно. Ми партнери з органами місцевого самоврядування. Це не пусті слова. 49 об'єднаних територіальних громад, 25 в яких уже до кінця року будуть поліцейські офіцери громади. Це половина. Зараз 22. На сьогоднішній день укладено меморандуми, по яким ми
місцеві громади придбали уже 5 автомобілів, до кінця року іще 5 для поліцейських офіцерів громади. Це такий формат також є. Вони фактично собі ж їх, свою ж громаду, яку свою громаду, однозначно вони нікуди не дінуться. Вони, поліцейський, який там працює згідно меморандуму, він також ніде не задіюється, і він являється, ну, скажімо так, місцевим шерифом. Але окрім того, що він там постійно, звичайно, поліція, яка на території обслуговує, вони теж дотичні до тих проблем, які, якщо вони виникають. Тобто, Роман Сергійович, а житло цей поліцейський теж має? Саме за можливістю територіальні громади, вони також надають житло. Яка сьогодні середня заробітна плата у правоохоронця на Кіровоградщині? Ну, середня, ну, близько 14-16 тисяч. Ну, це досить непогано. Людина повинна розуміти, коли вона йде на службу, що вона, ну, якби, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, має сатисфакцію якусь. Це середнє. Це значить, що є в когось 5? Так. Ні, такого нема. Тобто вище 5 в будь-якому звичайно. Випадку? Звичайно. Вище. Це добра новина. Наостанок нашої зустрічі. Ми з вами зустрічалися, я подивилась по записах, десь близько року тому. І говорили з вами про резонансні, в тому числі, справи, які на той момент були гострі для Кіровоградщини. Зокрема, про стрілянину у СІЗО. Чи знайдені сьогодні винуватці? І протягом року, поки ми з вами не бачилися, як Кіровоградщина цей рік прожила? Зрозуміло запитання. По тому злочину, я нагадаю, щоб було розуміння, в 19-му році, 22 серпня, було вчинено вбивство адвоката, мешканця Кіровограда, Кропивницького, із застосуванням автоматичної зброї. Також був поранений, поруч з ним знаходився громадянин іншої держави, порушено кримінальне провадження і проведено ряд дій, які внаслідок чого встановлено троє осіб, які на сьогоднішній день заарештовані, вони перебувають в місцях позбавлення волі, триває судовий розгляд. До суду провадження направлено було в 20-му році, 17 липня. Хочу сказати, що злочин зухвалий, ретельно планувався. Проте співробітники карного розшуку, слідства провели ряд необхідних дій, які беззаперечно довели, тобто зібрані матеріали по вказаному правопорушенню, які свідчать про причетність вказаних осіб до вчинення зазначеного злочину. Ну, дійсно, робота дуже така потужна була проведена. Ну, і ще хочу буквально, якщо по злочинам, що відбувалося. Наприклад, був викритий громадянин іншої області, який прибував до Кропивницького, перевдягався, застосовував засоби маскування, парик вдягав, зрозуміло, міняв одяг, здійснював крадіжки із помешкань громадян шляхом підбору ключа, причому не порушував обстановку в квартирі, наприклад, да? Виходячи після крадіжки, закривав двері. Який акуратний злочинець. Ну, він не акуратний, він просто продумав це все. З сподіванням на те, що або не виявлять, або коли виявлять, будуть думати, що, можливо, мешканці квартири здійснили. І таким чином ухилитись від відповідальності. Також він був затриманий, зараз також перебуває відповідно в СІЗО. Роман Сергійович, я уявляю, що справ у вас дуже багато, тому я дякую ще раз за те, що спілкувалися з нами. Більше того, за те, що десь з ініціативи і з нашого боку, і з вашого ця зустріч відбулася. Тому що зазвичай людей у формі дуже складно в ефір затягти, і тим більше розмовляти з ними так довго, вони зазвичай ухиляються цього. А вам сьогодні спасибі. І бажаю здоров'я вам, і всім вашим підлеглим, і спокою нам усім, тому що це, як ви правильно сказали, наша спільна єдина мета. Дякую. Навзаєм. Дякую.